унікальності і відповідна міткість. Тобто все чудово, правильно? Дякую. Ні, то вже не зафіксовано, це я так. Підрозділи як Збройних сил України, так і Національної гвардії, які виконують завдання у північній операційній зоні, з часом відбувають на схід та південь нашої країни для того, щоб продовжувати наші контрнаступальні дії. Тож наші хлопці у складі підрозділів мають бути готовими використовувати передану нашими партнерами західну зброю для того, щоб бити ворога і наближати нашу перемогу. Заряджається гранатами 40 мм на 46 іноземного зразка. До трьох осіб, що рухаються до 150 метрів. Це працівники озброєння, якими користуються наші кабінети. Основний зразок у нас іде Форд пістолет нашого виробництва. Працюємо, короткі черги. Повіше, повіше. В операційній зоні зараз ситуація контрольована, стабільна, і ми дуже пильно приділяємо увагу саме підготовці тих підрозділів, які незабаром рушитимуть на схід і південь нашої країни. Тобто доїде? Якщо проб'є порве, то... А ви як таке? А я ж думав, ви на цю. Ні-ні. Зрозуміли вас. Все нема. А ви... Все? Так, все.